У Кривому Розі презентували план модернізації системи теплопостачання міста. Реалізовують проект у співпраці з Європейським інвестиційним банком. Його втілення у життя має забезпечити надійне теплопостачання важливих об'єктів соціальної інфраструктури – лікарень, шкіл, дитячих садків. За дорученням міського голови створена група реалізації проекту, яка відповідає за його підготовку, координує діяльність з іншими установами, здійснює загальне управління проектом. Співпраця міста з Європейським інвестиційним банком у напрямку модернізації системи теплопостачання триває 9 років і нарешті виходить на перший етап реалізації. Робота тут почалася ще до того, як ми прийшли сюди. В 2016 году було виконано техніко-економічне обоснування розвитку теплосетей. Мы сюда пришли и начали работать уже в 2019 году, с февраля-марта месяца, и мы должны были это технико-экономическое обоснование обновить и привести к существующим условиям. У планах оптимізація систем теплопостачання шляхом установлення двох нових районних котелень та модернізації існуючої котельні «Гігант» з виведенням з експлуатації фізично та морально застарілої котельні на території «Арселор-Мітал Кривий Ріг». Маємо можливість все зробити, щоб закрити найпотужнішу котельню, найнеефективнішу «Арселор-Мітал Кривий Ріг», і зробити майже до 40% нашого підприємства «Криворіжтепломережа» новий підхід і нову економію. У проєкті ліквідація великої кількості магістральних трубопроводів, що мають високі втрати теплової енергії, часткову заміну теплових мереж, новий формат системи управління та контролю за теплопостачанням. За грантові кошти також планують встановити індивідуальні теплові пункти у бюджетні заклади міста та окремі багатоповерхові житлові будинки. Економія платежів, яка у нас буде, стане в результаті реалізації проєкту, вона буде 3,5 мільйони євро на рік приблизно. Відповідно, економія природного газу 15 мільйонів метрів кубічних, електроенергії 3 мільйони кіловат-годин на рік. Таким чином, майже 40% споживачів Криворіжтепломережі отримують якісніші послуги централізованого теплопостачання. Окрім помітної економії, проект дозволить підвищити енергоефективність та рівень енергозбереження у місті. Утім, ефект всього запланованого залежить від проплат населення за спожиті послуги та погашення боргу. Сьогодні він перевищує 800 мільйонів гривень.